Що, долучаємо до нашої розмови ще одного нашого гостя, Вадим Васильчук, депутат Київради, командир взводу територіальної оборони Збройних сил України Києва, зараз на Харківщині. Чи правильно я сказала, пане Вадиме, доброго ранку? Доброго ранку, єдине, що на Київщині, але так. На Київщині. Добре, от на Київщині Київ часто говорить про те, дуже різні райони, про те, що в когось там електрики немає по 12 годин, а в когось її немає всього кілька годин. Як зараз з цим, як кияни? Чи гризуться одне на одного, сваряться, чи вже трошечки перестали дивитися, в кого там горить вогник у вікні, а в кого нема? Ну, я взагалі хотів якраз подякувати київській громаді за її таку терплячість, хоча були сюжети про те, що десь нарешті називається і допекло комусь, що було дуже довгі відключення, і люди вийшли вимагати, щоб їм вмикнули світло. Я так розумію, що, мабуть, як кажуть, перевалило за їхні очікування. Загалом по Києву всі розуміють, що є така проблематика, як відсутність світла, бачать графіки, прагнемо всі, щоб нарешті ці графіки стали більш постійними, а ми не мали екстрених ситуацій, коли світло вимикається саме через те, що не можуть дотриматися графіку, бо є перенавантаження системи. Люди запаслися, видно одразу, свічками, запаслися різними приладами, які газом, там газовими балонами, грілками, для того, щоб мати можливість спокійно проходити ці моменти. Звичайно, це не додає, мабуть, комфорту, але я сподіваюся, що, можливо, додає хоч трохи романтики. Романтика при свічках. Романтика нового часу. Дуже добре, що Київ потрошку теж повертається до нормального життя, наскільки це можливо. Сьогодні вже, до речі, п'ятниця, і поки що так постукати би по дереву немає проблеми такої з цими обстрілами знову. Але наскільки в Києві вирішується зараз проблема, до речі, взагалі для великих міст проблема з освітленням під час відключень світла? Тобто мається на увазі, наскільки... Я просто сьогодні навіть хотів показати ті свічечки, стрічечки такі світловідбиваючі, які насправді дуже можуть допомогти для того, щоб забезпечити безпеку насамперед людей на вулиці. На останньому засіданні в Київради, якраз на минулому, ми прийняли рішення про те, щоб забезпечити такими стрічками або жилетами фактично учнів, для того, щоб учні, коли повертаються, якщо це вже є в темну добу, були, ну, мали ці світловідбиваючі стрічки, аби, ще раз підкреслюю, жилети. Тому що, на жаль, дійсно вночі або коли в темну добу ми маємо проблематику, що світло не завжди присутнє на наших вулицях, зовнішнє освітлення, і тому хоча б таким чином, щоб водії мали можливість бачити фактично перехожих. Те саме це стосується, ну, хочу нагадати, найпростіший спосіб, якщо у вас є телефон, обов'язково вмикайте ліхтарик, коли ви рухаєтеся, наприклад, по переходу дороги, тоді це полегшить і водіям можливість часно зорієнтуватися, що на дорозі є люди. Власне, ну, може, люди, знаєте, бережуть заряд, думають, ну, зараз прийду додому і ще буду там ліхтариком світити 2 години. А ні, зараз буду ходити по тротуару, вимахувати рукою. А насправді це надзвичайно важливо. Я дуже вдячний всім пішоходам, які переходять, наприклад, зараз на неосвітлених пішохідних переходах з вімкнутим цим ліхтариком. Ну, тому що, принаймні, водій точно може зорієнтуватися, бо людина, якщо в чорному одязі, взагалі чорний одяг, боже, треба забувати про цей чорний одяг. Його можна заборонити на законодавчому рівні? Тобто люди в чорному одязі, це мають бути люди, знаєте, там, спецназ СБУ, зараз я просто Альфа, бачу, як в цей момент, припиніть дяти чорний одяг. В цей момент готи, всі готи України просто ополчилися і почали писати скарги на YouTube проти еспресо. Гота може. Зараз буде заборонена Московська церква патріархату. І, в принципі, замість них святе місто не буває пустим. І туди можна організувати якесь таке товариство готів, які будуть мати особливі привілеї. Наприклад, ходити в чорному цілодобово. Ну і також... Я сподіваюся, що ваші слова будуть справді почуті і колегами нашими політичними у Верховній Раді. Вони дійсно заборонять нарешті
церкву, яка фактично стала філією такою ФСБ. Аналогічне рішення є в сесійній залі Київської міської ради. Я сподіваюся, що в четвер ми засудимо діяльність УПЦ МП на території міста Києва і направимо відповідне підтримку, що це є позиція громади міста Києва. Тому що рішення зареєстроване вже місяців за два, але, на жаль, не було досі розглянуто. Вже таке рішення, до речі, є Львівської обласної ради. Ну що ж, бачите, Львів і Київ – це міста побратими. Особливо після цього рішення можна буде їх вважати вільними від московської, як це називається, філії, нібито релігійної філії КГБ. Можна і так сказати. Нам. Дякую, пане Вадиме, за розмову. Вадим Васильчук, депутат Київради і командир взводу територіальної оборони Збройних сил України з Київщини, розповів нам про ситуацію там.